Тю-тю-тю-тю, ти подиви, який в нас тут коротиш. Божечка, а як тебе звати? Де твої батьки? Дивись. Оті-путі, а що у тебе тут на кошику є? Дивись, ще щось є. Боже, 70 сантиметрів, диви який. Утя-путя. І другий, краще. Ага, ось от твій братуха, чи що, в амброзії заріз. Дивіться, як амброзіяка його обложила, диви. Уті-путі. А це старший брат, трошки вищий, диви яке. От таке даже є. Привіт, Україно! Сьогодні у нас 11 серпня, і ми вирішили таки зробити, зібратися з думками, зібратися з часом і зробити поверхневий огляд посівів соняшників. В даному відео, як ви зрозуміли з назви, буде оглядатися соняшник Шенон. Це буде поверхневий огляд на стан посівів, характеристики, стан поля, візуальна складова самого соняшнику. Нагадую всім, хто не знав або забув, ми брали насіння в найкомфортнішому магазині Аграрія Гровекс. Посилання на магазин я, звісно, заставлю в описі під даним відео і в першому закріпленому коментарі. Значить, ми вже трошки політали тут і коптером, щоб зазняти якусь загальну картинку, яка є. Що ми бачимо? Бачимо те, що, в принципі, із-за того, що ми виставляли висів 3,5 штучки на метр, вони здаються якби такими зрідженими, бо десь, може, прополка робилась, трошки різну, там, можливо, ну, як фактор, як то кажуть, впливу. Десь, можливо, не зійшло, десь ще щось. І тому з неба, особливо з коптера, як ви бачите зараз, можливо, ви побачите, що вони такі, ну, якісь ріденькі. Але це все викликано тим, що саме ми виставляли такий висів. І на наступний рік, якщо даний соняшник, в принципі, порадує нас врожайністю, я надіюся, сподіваюся на це, то просто треба буде сіяти десь ото 4-4,2, ну, додати йому оцю, грубо кажучи, майже штучку на метр, щоб пустити в розхід, як то кажуть, то на прополки, то на ці фактори. Але, тим не менш, це все буде далі, це все буде в майбутньому. На сьогоднішній день ми маємо наступну картину. Як бачите, загальний вигляд кошиків, ну, я б сказав, достатньо пристойний, якщо чесно, враховуючи стан там земель, кількість добрив. З опадами, звісно, в цьому році все добре. Тут, як то кажуть, кривити душею я не збираюся. А на все інше, стан кошиків, в принципі, задовільний. Власне кажучи, нас задовільняє, можна сказати, на 99%. Значить, що у нас по розмірах? Як всі полюбляють заміряти розміри, значить, це у нас сантиметрів 20 приблизно. Це у нас десь 15, ну теж може 12-13 сантиметрів, ану глянемо. Ну зав'язано, якби насіння зав'язане повністю і в центрі, і по краях, але ну то вже, я думаю, ми як буде збирання врожаю, більш детальніше, докладніше якось покажемо це все діло. Є і де загущений посів, ось де двійничок кинуло, виходить, ось дивіться. Між ними, покажи, будь ласка, на низу. Між ними зазорчик в 5 сантиметрів, між цими двома, то тут і є і таке ось. Можливо, це навіть падаличка, в принципі, позаторічна, можливо, а можливо і Шенон. В принципі, по листках, ну, не наче схожий, ну, це таке, я ж на зуб його не розрізню, чи це Шенон, чи це ні, ось дивіться. Але, тим не менш, насіння в ньому теж є, ось. А ну, зараз для цікавості перевірю. Є тут щось? Є. Ось дивіться. Побачив? Є, то не пусте. Це вже добре, вже добре. Якийсь свій відсоток дасть. Ось в ряду у нас, дивись, розстановочка не наче нормальна, але є ось такі. Ну тут, я ж кажу, від землі залежить, можливо, і речовин не вистачило. Можливо, трошки пізніше взійшли і їх забило. Скоріше за все, можливо, такий фактор є. Значить, що у нас друга тема? Друга тема – це у нас вовчок. Вовчка я тут не бачу, будь ласка, покажи, ну, любий рядочок, декілька рядків, чи там, де вважаєш за потрібне, покажи, проведи так. Дивимося вовчок, ну, вовчка не бачимо, виривати, я не знаю, ну, в принципі, а що виривати, даю, якщо оцей, візуально немає, зараз я тут далі,
Ну ні, а ну от тут чистенький, де чистенький рядочок, проведи сюди, ось тут, от, збоку отак. Збоку отак прямо, воно ж видно, якщо він є, то його є. Уже, по суті, по фазі розвитку, то вовчок, мені здається, вже б відцвівся, да, і вже б насіння зав'язав. Ну, а так його немає. По бур'янах, по обробкам, що тут робилось? Значить, робилася прополка, робилося підгортання. До підгортання ми бризкали Грандстаром від ну, таких амброзій, оце от цих рип'яшків і все інше. Але, як бачите, ну, є от наступні всі, Грандстар ж немає там якоїсь екранної дії. Ось дивіться, є амброзійка маленька. Ну, так, насіння вона викинула, але, в принципі, на збирання врожаю вона нам не завадить. І, по суті, взагалі-то, ну, більша частина соняшників, як бачите, в плані, я маю на увазі, впливу бур'янів на розвиток, цього тут не було. Ось бачите, ось тут, виходить, тут, скоріше за все, це ми йдемо, це вторий прохід. А, ну, це Костя тут регулював культиватор, да, воно перший прохід. Крутнув, он, дивіться, немає нічого, крутнув руля, он там містинка, де амброзія поросла. А це другий, да, це 8 рядків, другий прохід, точно. Це Костік регулює так культиватор. Ну, це нормально, прополочний. Без цього нікуди. Далі там все нормально. Тобто мені вистачає два проходи. Ось, і тут, бачите, без культури рип'яшки поросли і все таке інше. Значить, що у нас ще по ситуації? Бачите, що є деякі рослини, які похилені. Ось, дивіться, ось. Покажи, будь ласка, це ось похилені, дивіться, ось якось, ось де воно стояло, отвір ось, а де його похилило соняшник. Ну, бачиш, підгортання краще впливає, мені здається, да, Юр? Да, ну, були дощі, у нас дощі такі величенькі, ну, не величенькі, величезні, можна сказати, як ливень. І сильні поривчасті вітри, і тому бачите, от декілька, деякі представники ось похилені, тут похилені, там похилені, ось по рядочку. Ми були тут раніше без камери, і раніше рядочки такі були, стройненькі, все як належне було, все нормально, а ось бачите, зараз трошки пішло розгалуження. Але, знаючи по теорії можливості жатки ПЗС-8, яку ми придбали до Славутича, ну, ми приберемо це все діло, тому що ну, це, можна сказати, дитсадочок порівняно з людськими втратами, які я бачив у нас в спільноті. Фотографії люди скидували, то там взагалі воно лежало як килимок все. І я не знаю і знати не хочу, як це, коли ти приїжджаєш і дивишся, а він лежить. Ось бачите, отаке ось є. Ось він лежить повністю. Ну, в принципі, так чи інакше, його підніме або наступним рядком, або тим. Ну, тобто це не є бідою, ніякою бідою. А цей взагалі підніметься своїм рядком, тому що там прийомка в ПЗС-8 достатньо широка на приймання соняшників. Так, що ще у нас? Ось, бачите, це у нас щось хворіло. Гниль якась є. Ну, це, скоріше за все, гусеничка, віддать, під'їла. І ось шапочка почала гнити. І вже вона і висохла. Ну, зараз подивимося. Насіння таке ось. Серединка, дивіться, коричнева. Ну, згнила. Серединка, ядро згнило повністю, не налилося і згнило. Оце таке є теж. Є у нас і таке, ось дивіться. Ось, будь ласка, їдальня тут у нас влаштована. Ну, а що зробиш, не без цього. Отака їдальня, падлюки, саме крупне вибирають. Пісеньки, он, чуєш, співають нам. Що, за це, за те, що поїли. Ось. Що у нас ще тут, в принципі, розповісти по цьому полю? Ну, по суті, самі основні фактори ми розповіли. А, ще ж це. Зріз соняшника, як бачите, в середньому. Ну, є ось, дивіться, є і по пупа, є і по груди. Ну, такі. Ну, в середньому не ниже, як то кажуть, по живот. Це скільки там, приблизно, якщо я 1,80 м. Скільки тут приблизно, прикинь? Ну, метр з чим-то, да? Метр 20 таке, да. Приблизно. Метр 20 таке, ну, ну, в принципі, а нафіга палки? Що, по 2 метри і палки, чи що, щоб були? Щось хотів я показати поодинокі десь отакі
зріджені посіви були здорові, ну, що не є теж добре, але ну, то таке, така справа. А, ще фактор, який фактор хотілося би зауважити. Візуально зрихленням і оранкою різниці ми поки що не бачимо. Ну, я маю на увазі по соняшникам. Ми зараз знаходимося на оранці, і рихлення у нас там. Візуально, що з коптера, що знизу, так, по вегетації, по всьому, різниці ми поки що не бачимо. Будемо це все діло заміряти вже бункером, і вже будемо щось розказувати там, як бункер покаже, що покаже, так, чи інакше, чи більше, чи менше, що там воно взагалі вийде. Ага, ось де зріджений посів, ось дивіться, у нас, хоча тут щось, ні, це ямка просто щось вирило. Ось у нас тут сантиметрів 60 немає, і тут 60, а тут у нас, а ні, нормально, взялося дві нічок, ось такий, ну, ось шляпка така десь до 23-24 сантиметрів, отаке от. Ну, тут тому що зріджений посів. Ну, треба буде додати ту штучку на метр одну передаточними числами, і все буде добре. Ось тут у нас, ось дивіться, це вже падаличка 100%, тому що не могло, скільки УПС-ка у нас ніколи в житті не кидала, скільки насіння в одну точку. І як бачите, воно росте, як Бог зна що. Це у нас падаличка позаторічна попала. І, до речі, ще теж гранстаростійкий же соняшник тут сіяли, тому воно не пропало від обробки. Ось, ну що, на цьому, я думаю, на цьому полі ми будемо завершувати. Далі ми зараз поїдемо на інші наші соняшники. В частності, це буде Аракар. Посилання зараз ви побачите в верхній частині екрану, коли ми це все діло зробимо і впорядкуємо. Ну, дякую вам за перегляд. Я думаю, що, скоріше за все, в штатному режимі це буде останній огляд соняшників. Вже будемо дивитися по збиранню, що тут, як тут, що насипало, що не насипало і все інше. Бо, ну, розказую, що тут про нього розповідати кожного дня чи що. Отже, на цьому ми даний випуск про даний соняшник завершуємо. Дякуємо за перегляд. Коментуйте, лайки, підписка, все як повинно бути. До побачення.